Український легіон у NBA може збільшитися. До Олексія Леня, якого на цьогорічному драфті під п'ятим номером обрав Фінікс, і В'ячеслава Кравцова, що захищає кольори Детройта, може долучитися Сергій Гладир. Атакувального захисника 4 роки тому на драфті вибрала Атланта. Однак за Яструбів Сергій грав лише в літній лізі. Там же українець, який останні 3 роки захищає кольори іспанської Мендеси, виступить ще раз, спробуючи таки зацікавити котрусь із команд асоціації. Цьогоріч літня ліга відбуватиметься з 20 до 22 липня в Лас-Вегасі.